Я був у 10 класі, так, я був найслабший в класі. Робиш цей ривок і ти чуєш, як рветься твоє коліно в прямому розумінні цього слова. Замотую тугіше коліно, колю два знеболювальних і виходжу ще на 4 вправи і виграю змагання. І це якби дуже страшно, ну, коли ти не можеш там нормально крок ступити. Але я виграю чемпіонат України, так, то в мене нема призових. В місяць в мене виходило десь 800-1000 доларів на підготовку. Ми вибачаємося, ми більше так не будемо. А таксіст так дивиться, починає сміятися, каже, що ви з дітьми робите? Я нічого не роблю. Друзі, привіт! Мене звати Андрій, і перед початком інтерв'ю я хочу вам нагадати про лайк, підписку і коментар. Це найкращі методи, якими ви можете підтримувати україномовний контент, що є так важливо зараз. Сьогодні в мене дуже цікаве інтерв'ю, дуже цікава людина. Сьогодні ми записуємо інтерв'ю з двократним рекордсменом України з пауерліфтингу, а також шестиразовою найсильнішою людиною Прикарпаття. Сьогодні у нас Володимир Пиндус. Добрий день! Привіт! По-перше, я хотів запитати, от зараз ви вже в спорті, такому великому спорті, ви вже біля 20 років десь. Ви з 10 класу почали займатися спортом. Мені цікаво, коли ви починали займатися спортом у 10 класі, ви взагалі розуміли, наскільки далеко це зайде? Ми всі, моє покоління, виросло на фільмах про Арнольда Шварценеггера. Це був якийсь такий пік тоді популярності Термінатора, Конана Варвара і фільмів з Шварцем. Так? І відповідно, завжди мене, от з самого першого фільму, мене зацікавила там тема сили, тема красоти, бо для мене в той момент, ну, я не розділяв, що таке сила і що таке красота насправді. І коли я десь вже там, це впливало таким чином, ці фільми, це все на те, щоб я почав там вдома тренуватися, у мене там було 2 гантелі по 2 кілограми, типу, я там старався там біцепс качати. Навіть, зізнаюсь чесно, ходив вже тоді, коли мені там було, я десь там 8 клас був, я вже тоді ходив в магазин, купував малиш. Це був єдиний такий суперовий протеїн, який тоді був на ринку в нас. От. І там собі раз в день варив кашку таку і їв, думаю, блін, треба від цієї кашки набирати сили. От. Тобто це все повпливало і, відповідно, першим таким поштовхом послугувало саме от ці фільми, те, щоб я пішов в спортзал і почав займатися собою, і вже потім це вже було більш таке розділене. Тобто я вибрав спочатку напрямок саме силовий, мені це ближче до душі, мені це драйвовіше, тому що от, людина завжди себе переборює тоді, коли робить те, що інші кажуть для неї неможливо. І коли я пішов у спортзал, я був у 10 класі, так, я був найслабший в класі. І от це, напевно, також послужило поштовхом, тому що, ну, я хотів доказати всім і собі, що, ну, типу, так не буде завжди. Має щось змінитися. І змінилося. Тобто все ж таки таким основним стимулом це було, ну, те, що ви були найслабші, ви хотіли це змінити? Так, ну це фактично декілька таких стимулів. Це фільми, це найслабший в класі і неймовірне бажання змінити цю ситуацію. Тому що люди взагалі поділяються на 2 категорії. Тобто ті, які вибивають себе з зони комфорту і стараються, шукають щось, і ті, які не вибивають, змирюються з цим і так і живуть. Тобто я вибрав перший варіант. В своєму одному інтерв'ю ви сказали, що моя впертість, дисципліна та мета перемогли попри відсутність таланту. Так, це правда. А чому ця відсутність таланту проявляється? А я поясню, тому що якщо подивитися на всіх великих спортсменів, в основному в 90% випадках вони мають талант. Тобто, це ніби форма інша. Так, мають, можливо, фізично сильніші, фізично витриваліші, фізично краще розвинені, тобто з дитинства, з глибокого займалися фізкультурою або спортом, тобто це все впливає. Я вже зараз з теперішнім своїм досвідом можу сказати, що варто починати фізкультурою займатися десь з 4-5 років, тобто і тоді, коли тобі виповниться там 12 років, 14, можна фактично обирати вже будь-який вид спорту, тому що тоді набагато кращий в тебе буде фізичний розвиток, ніж в твоїх однолітків. Відповідно, це позначиться і на майбутніх спортивних результатах. Тобто, якщо говорити про потенціал, то потенціал розвивається в дитячому віці з 4-5 років, і вже потім ти його просто там до 25-30 років шліфуєш і розвиваєш до максимуму, який тобі там закладено Богом. І ці всі поїздки, наприклад, на змагання, ці всі, ну, підготовка навіть до змагань, вона, я думаю, досить дорого обходиться. І, ну, я брав інтерв'ю, попереднє інтерв'ю було в трикратної чемпіонки світу з танців, і я її питав, як держава її спонсорує, як вона підтримує. Вона казала, що її вид танців, по крайній мірі, заняття держава практично ніяк взагалі не підтримує. Там, коли вона вже поїхала на світові змагання, тоді якісь там компенсація грошова. Як у вашому виді спорту? Мій вид спорту був офіційно зареєстрований досить давно, але я не виступав саме в цій федерації, в Федерації богатирського багатоборства. Там було багато політичних питань, якихось таких спортивних. І ми об'єдналися фактично роки 3 тому, якщо я не помиляюсь. І фактично це дало поштовх для розвитку на такому державному рівні цього виду спорту, тобто богатирського багатоборства. Це вже визнання державою і, відповідно, мої постійні походи там, в спорткомітет Івано-Франківської міської ради, в обласний спорткомітет, все ж таки почали давати результати. Так, і зізнаюсь чесно, що на цей рік у нас були заплановані дуже багато стартів, і було заплановане фінансування як з боку міста Івано-Франківська, так і з боку обласного спорткомітету. Тобто і керівник міського департаменту спорту, і керівник управління спорту Івано-Франківської ОДА мені сприяли. Тобто я впевнений, що якщо б не війна, то в цьому році б все було набагато краще, ніж попередніх років. Але загалом фінансування якесь є? Допомога? Ну, я не можу сказати, що це таке фінансування, яке би хотілося. Воно покриває? Воно в цьому році мало бути таке фінансування, яке би вперше дозволило нам, мені і моїй команді, не платити особисті кошти за виїзд на змагання. Тобто, за виїзд, а за підготовку все одно? Ні, це не зовсім інше. Тобто я сподівався, що з такими темпами розвитку, як в нас відбувалося, що вже в наступному році ми би мали якісь певні кошти для підготовки. А в цьому році, ну, я скажу так, що всі роки, скільки я відвиступав, я ніколи там, за винятком якихось спонсорських допомог, від держави не отримував нічого. Тобто спортсмену потрібно шукати якісь спонсорські допомоги від компаній, які будуть представляти? Так, звичайно. В нашій державі, якщо ти хочеш жити спортом, то треба займатися тільки футболом, там, тенісом або боксом. Більше таких видів спорту, де би ти міг нормально заробляти саме на спорті, ну, практично нема. Ну, я не вважаю там покер спортом. А шах? Ви що, шахи граєте? Так, я грав у шахи, але на шахах також не заробиш. Я перший розряд маю по шахах, до речі. Все ж таки, якісь гроші тут заробити можна, але дуже багато приходиться тратити на себе. Так. Скільки, наприклад, от реальна цифра, яку приходиться тратити на себе спортсмену вашого рівня, там навіть на харчування, якщо враховувати, на медикаменти, на це все? Ну, от я наведу приклад. Моя остання підготовка, це було 3 роки тому, фактично, до чемпіонату України по богатирському багатоборству. Я готувався, і в мене була дуже хороша форма. Я відчував, що я за 3-4 місяці зможу гарно підготуватися. То в місяць в мене виходило десь 800-1000 доларів на підготовку. Угу. Так, і саме краще в таких випадках це те, що от коли я вийшов на пік форми, в мене до змагань залишилось, до чемпіонату України залишилось 3 тижні, і в мене загострилась стара травма коліна, у мене порвана була хрестоподібна зв'язка. Коліно дуже сильно запалилося, і я на змагання не поїхав. І ці 800 000 доларів – це був такий пік витрат? Так, так. Ну, тобто це менше. Кожного місяця. Тобто це ж не раз там, ти витратив на 4 місяці там, по 250 доларів. Ні, це кожного місяця ти маєш, не маєш, ну, тобто мусиш в себе вкладати. Тобто це цілий комплекс заходів, які впливають на кінцевий результат. Починаючи з елементарного харчування і сну, і завершуючи там спеціальними добавками, вітамінами, масажем, сауною. З цього всього найбільше йде, напевно, на харчування? Так. На спорт, харчування, бади, вітаміни. Ні, я про звичайне харчування навіть. Ну, я не можу сказати. Я не вибірковий в харчуванні, тобто я там не щось особливе їм. Я харчуюсь так, як і всі люди. Напевно, навіть моє харчування десь в якійсь мірі дешевше, тому що я менше вживаю там якихось таких гамбургерів, там, перекусів і тому подібне. У мене, якщо я готуюсь, то в мене все розписано. І розкурка. Так, розписано все більш-менш грамотно по співвідношенню білки, жири, вуглеводи, для того, щоб набирати, ну, от якщо говорити про богатирське багатоборство, то там набирати масу загальну. Якщо говорити вже про якийсь такий фізкультурний режим, м'язову масу, та, то тут вже перевага надається білку, а яйця в нас дешеві. Відносно, тому яєць можна їсти багато. Питання тільки, скільки ви витримаєте їсти ці яйця. Тобто вкладати, ну, на такому рівні, як ви, приходиться багато досить? Так. Ну і головне – результат. Тобто, якщо би, ну, умовно, моделюємо ситуацію, я виграю чемпіонат України, так, то в мене нема призових. Взагалі? Взагалі. Тобто це виключно моє бажання, там, моя якесь его і мій спортивний інтерес. Але, ну, напевно, все ж таки люди готові платити таким тренерам, як ви. Мені цікаво, на вашому рівні, якщо тренер, це реальні цифри, наприклад, для Франківська, скільки можна заробляти на цьому? Все залежить не тільки від майстерності тренера, а від піару і вміння про себе продати. На жаль. Чому? Тому що зараз ера Інстаграму, Фейсбуку, там, ну, Тіктока, так, і якщо ти не маєш там мільйона підписників, то багато дорого, скажімо так, себе продати тобі дуже не вдасться. Якщо в тебе є там декілька сот тисяч підписників, ти вмієш гарно це все зробити, а для того, щоб це все гарно робити, контент, на це все знову ж таки треба гроші. Тобто треба розуміти, що якщо ти хочеш розвиватися в цьому напрямку, і ефективно багато заробляти, то треба вкладати досить довгий період часу, немалі гроші для того, щоб потім заробляти. На даний час я не готовий в себе вливати настільки багато коштів, щоб розвивати там Інстаграм, Фейсбук в якихось там космічних масштабах. Ви не робите ставку на медіа? От, чисто на себе, на свій професіоналізм? Я роблю ставку на себе, на свій професіоналізм і на відгуки клієнтів. Тобто, якщо взяти зріз, коли я починав свою тренерську кар'єру, от суто тренерську, так, беремо, я працював, 3 роки тому я працював керівником ревізійного відділу, групи компаній, тобто в мене була непогана посада, якби, так, і все було гаразд, і в мене там в підпорядкуванні було 3 компанії, які я перевіряв, моніторинги робив, аудити і тому подібне. Тобто, коли я зробив вибір на користь тренерської роботи, я зробив вибір, перш за все, для свого задоволення, для того, що мені приносить от справді якісь моральне, фізичне задоволення. Коли я бачу, що там, умовно, хлопчина в 16 років робить тягу там, за 100 кілограм, це для мене круто. Якщо я бачу, що там хлопчина прийшов там, 2 роки тому, не міг ні разу підтягнутися, не міг ні разу відтиснутися на брусах, не міг там, гриф пожати там, 4 рази, а за 2 роки там, підтягується 15 разів, віджимається на брусах 20 разів, жме лежачи 50 кілограм, тобто це вау, це для мене. Може, ви себе в цьому вбачаєте, коли ви не могли відтиснутися 10 разів? Можливо, і так, але в мій час не було такого тренера. Я все вчився і випробовував фактично на собі. Це була в цьому найбільша, мабуть, моя проблема і водночас і найбільший успіх, тому що я багато чого перепробував, багато різних систем, багато різних методів тренувальних і, відповідно, зробив певні висновки, якими вже я ділюся з тими, хто в мене тренується. Ну, але все ж таки у багатьох знаєте тренерів і, напевно, все ж таки якусь середню таку цифру можна назвати, скільки можна заробляти? В Івано-Франківську? Наприклад, так. Ну, від 30 тисяч можна заробляти. Це якщо який рівень? Якщо зараз виключити популярність, є просто рівень спортсмена. Якщо хороший тренер, то в Україні, в рамках України, можна заробляти від 30 тисяч тільки за допомогою бабця Ганя порекомендувала. А за кордоном як це? Там більше платять чи ні? За кордоном набагато більше. Ну, і в мене є багато людей, які тренуються в мене віддалено. Тобто це там дівчинка з Австрії, це там хлопчина з Італії, це з Польщі, з Чехії. У мене є люди, які тренуються. Тобто просто питання в вартості таких тренувань і в результаті. Віддалені тренування завжди менша вартість, ніж особисті тренування в спортзалі, раз. І друге, це завжди менша ефективність. Я помітив, як би це не звучало, але коли тренер стоїть над тобою, гиркає і заставляє працювати, то це дає більший результат, ніж коли там віддалено тобі скинули відео, ти подивився, так, блін, ти там не дожав один раз. Та якби ти підстрахував, то я би дожав. От. Так і відбувається. Але все ж таки більше цінує за кордоном спорт і такі справи. Так, звичайно. Якщо дивитися про онлайн-супровід, то для України $100 на місяць за онлайн-супровід. Це багато, це велика ціна. Якщо брати для Європи, то €100 це не є дорого. Взагалі не є дорого. Ви згадували про свої травми, про коліно, наприклад. Як здається, після цих травм, після скількох років тренування, все одно далі йти в спорт? От, полежали в лікарні, там, я пам'ятаю, ви рік взагалі не могли тренуватися до змагань. Як після цього вдається повертатися назад? Мабуть, тому що я не перестаю боротися. Ну, тобто, що би не сталося, яка би біда в житті не була, я говорю не тільки про спорт, там багато є різних, ми ж живемо не тільки спортом. У нас є повсякденні якісь там біди і радості. Все рівно треба боротися. От коли ти борешся, тоді це закаляє характер, і ти розумієш, що дивлячись на себе там в зеркало, ходячи на милицях, я розумів, що так не буде. Вічно так не буде. Треба щось міняти. Треба далі працювати. І воно все дало результат. Тобто, знову ж таки, у мене було багато важких травм, після яких мені вже там двічі лікарі казали, що ти там не будеш займатися ніколи, в тебе не буде ніяких спортивних уже досягнень, в тебе не буде результатів. Але щоразу я вертався, вже до останньої травми, фактично, до того, коли мені вирізали грижу диску, то я кожного разу навіть не мав сумнівів, що я повернусь. Після грижі диску вже набагато важче займатися богатирським багатоборством, тому що 99% всіх вправ там навантаження на спину. І відповідно, якщо спина просівша, якщо спина немає, диск, коли вилазить грижа, він сідає просто, зменшується відстань між хребцями. Відповідно, ця відстань між хребцями вже не стане попередньою. Як би ти не тренувався, що би ти не робив, якщо диск сів вже, все, ти його вже не повернеш. Це вже до кінця твого життя. Відповідно, тут вже я ніяк не можу зробити попередні, відновитися на 100% і цей. Але тим не менше, коли мені лікарі мене бачать, ті, які мене оперували, вони дивуються, блін, як ми там дивимося за тобою в Фейсбуці, в Інстаграмі, ти там присідаєш далі 180 кілограм, як ти можеш. Ми там тобі казали, що ти там за 6 місяців маєш 2 кілограми гантелькою взяти, а я вже за 6 місяців там повноцінно тренувався фактично. А яка найскладніша така травма була? Найскладніше все ж таки розрив передньої хрестоподібної зв'язки коліна. Складна дуже в плані психологічному, тому що коли ця травма сталася на змаганнях, на першій вправі в Косові, я виходив в статусі найсильнішої людини Прикарпаття. У мене 12 учасників, тобто 11 конкурентів, які приїхали боротися за титул, з всієї області, і не тільки з області приїхали. І, відповідно, я мусив захищати титул. Захищати завжди важче, ніж здобувати, тому що ти мусиш тримати рівень, показувати планку. Коли в першій вправі мій основний конкурент, тоді Віталій Коротич, штовхнув аксель 140 кг, це був на той момент рекорд Прикарпаття, тобто перший підхід, він йде. Це що таке? Аксель – це штанга, звичайний гриф, але товщина грифа 22 мм, а акселя 50 мм. Тобто це така труба. І за рахунок товщини труби тобі її дуже тяжко, по-перше, закинути на груди, тому що ти не можеш її так втримати, так? А вдруге, штовхати, тому що сам гриф, коли 22 мм, він дуже близько знаходиться до твоєї точки опори, тобто до спини, до хребта, до ніг, так? Коли ти тримаєш аксель, він далі. Чим далі від тебе, від твоєї точки опори знаходиться вага, тим важче її виштовхнути наверх. Це вже так прості закони фізики. І коли я виходив на спробу 140, відповідно, я повторюю досягнення Віталіка 140 в спробі, у нас лишається двоє фактично, бо це гра на вибування була. Віталік іде на 145, він не штовхає цю вагу, я знаю, що я можу штовхнути 145, тобто я це вже, до цієї ваги я був готовий десь тоді на 150, 150 з копійками. І коли ти закидуєш аксель, так, тримаєш його на грудях, робиш цей ривок і ти чуєш, як рветься твоє коліно в прямому розумінні цього слова. Тобто це такий хрускіт, як ламається гілка, дуже суха. І ти розумієш, що на тобі 140 кілограм, 145, так, і в тебе одне коліно порване. Ну, це якби, коротше, так дуже добре б'є по голові, по мисленню і по страху, і по всьому, так. І я кинув цей гриф, зрозумів, що я порвав коліно. Я ще перед цим… А ви не впали зразу? Це... Ні, втримався на ногах, якось мені так пощастило. І я коли вже йшов, я відмовився від цієї спроби, йшов в палатку подивитися, що з коліном, бо в мене коліно було перемотане і в спеціальному наколіннику, але це все не допомогло мені в той момент. Я прийшов, подивився, помацав, що під коліном вже зробився набряк. Тобто це буквально декілька хвилин і вже був набряк під колінною чашечкою. Я зрозумів, що вже травма важка, тому що якщо… Це був просто сильний біль, чи просто ви відчули, що зламали щось? Ні, я… це розрив. Тобто це коли такий… Як пояснити? Це, одразу це біль. Потім це таке відчуття дискомфорту, тобто ти не відчуваєш якби болі великої, але це дуже великий дискомфорт і нема стабільності в коліні. Тобто ти йдеш, тобто якщо подивитися на будову коліна нашого, так, то йде дві зв'язки хрестоподібні, передня і задня, вони йдуть навхрест. Якщо одна з них рветься, гомілкова кістка стає свобіднішою відносно бедрової, тобто і в тебе виходить, що… Воно такого, типу, ходить в різні сторони. І це, якби, дуже страшно, коли ти не можеш там нормально крок ступити. Але, і знову ж таки, я зібрався, це була перша вправа, я розумію, що я після першої вправи ділю вже перше-друге місце, тому що ми двоє штовхнули 140, Віталік не штовхнув 145 і я не штовхнув 145. Замотую тугіше коліно, колю два знеболювальних, і виходжу ще на 4 вправи і виграю змагання. Після цього виграного змагання, після травми, зараз які ви цілі собі ставите? Зараз в мене ціль, мабуть, гарно виглядати, здорово себе почувати і максимально реабілітуватися зараз до кінця зими після всіх тих травм, які в мене є, які ще мене турбують, для того, щоб все ж таки ще весною спробувати себе в жимі лежачи. А у вас немає травми, яка б могла помішати жиму лежачи? Є, розрив плеча. Про фармакологію все ж таки треба поговорити. Так. Чи можливо взагалі займатися серйозним спортом без неї? Так. Можливо? Так. В окремих категоріях чи там, де? Знову ж таки, багато дуже факторів, які впливають на результати спортивні. Можна в себе вкладати, ну я наведу там умовно простий приклад. Можна в себе вкладати $1000 і показувати дуже хороший спортивний результат, так, з фармакологією. А можна вкладати в себе $3000 і показувати такий самий результат без фармакології. Та питання в ціні просто. Ну, як правило, так. Ну, напевно, в зусиллях все ж таки. Якщо подивитися на сучасні результати в пауерліфтингу, на результати в важкій атлетиці, то ми всі бачимо, що результати зростають і допінг лапають, але лапають на допінг-контролі, так? Але якщо взяти, ну, допустимо, Лашу Тахаладзе, так, грузина, який там побив рекорд в цьому році всіх часів і народів в важкій атлетиці, там в поштовху і в сумі двох вправ, то в нього брали допінг-контроль, і він його пройшов. Це говорить про що? Про те, що абсолютно новий підхід до фармакології і значно дорожчий підхід до фармакології. Тобто, ну, я не хочу казати зараз, що от він тоді був на стероїдах. Ні, але він так підвівся до цих змагань і так почистив свій організм, щоб на момент, коли він виграв чемпіонат світу, Олімпійські ігри, він був чистий. Тобто можна повністю вивести всі ці штуки? Так, фактично, якщо розбиратися по темі фармакології, це гра кошки-мишки з допінг-контролем. З допінг-контролем, так. Тобто, якщо допінг-контроль видумує щось нове, то, відповідно, видумують і спортсмени щось нове, тренери. Якщо видумують щось тренери нове, то, чи фармакологічні компанії, то так само видумує щось антидопінгова вада, там, якісь нові методи. Ну, для прикладу, можу сказати так, що якщо взяти звичайний, там, самий простий препарат, там, ну, допустимо, тестостеронопропіонат, так, це стероїд, який раніше можна було там років 5 тому використовувати, там останній укол можна було там вколоти за 40-50 днів до змагань, то зараз треба вже там більше 70, напевно, після останнього уколу, щоб пройшло, щоб ти здав допінг-контроль. Засікає. Так. Але в основному ви зараз займаєтеся все ж таки тренуваннями, тому що так, є травми. Кого вам більше подобається тренувати, мені цікаво. Я маю на увазі, з якою ціллю. Тобто ті, хто набирають, ті, хто хочуть бодібілдингом більше, чи ті, хто пауерліфтингом, як ви? Я кайфую від результатів. Причому будь-яких. В цілому? Так. І в мене є жіночка, яка там за 2 місяці скинула там порядка 10 кілограмів. Типу, блін, ну це ж круто, класно. Вона, блін, прийшла, вона там 5 бурбі робила і вмирала, лежала там 20 хвилин, віддихувалася. Коли пройшло 2 місяці, вона там робила близько 30 бурбі. Це, ну, це досягнення. Це надіюсь, вона подивиться це інтерв'ю. Це досягнення для неї, це досягнення для мене, як для тренера. І саме головне, що я їй значно покращив якість життя. Тобто вона, коли там до мене приходить, вона каже, ти знаєш, мені так важко було там на 4-й поверх піднятися, а зараз я вибігаю. Мені просто це взагалі задоволення, класно, блін, супер. Мені це насолоду. Я трошки цікавлюсь психологією, мені здається, ви все ж таки в цьому бачаєте себе колись. Знову ж таки, ви б хотіли, так, щоб так з вами було? Щоб... Так, боротися постійно. Ну, є ж категорія людей, які приходять до мене на тренування, так? І там перше тренування, людині важко, і вона відмовляється. От все, така людина, в принципі, приречена. Тому що, якщо ти не можеш вибити себе з зони комфорту, якщо ти не готовий боротися, ну, на жаль, життя тебе підімне під себе. От все. В якій би сфері це не було, тобто, чи це говорити там, чи про спорт, чи про роботу, тобто, ну, умовно, от ти. Якщо би ти не почав розвиватися, так, сам не хотів би створити якийсь свій проект, свій YouTube-канал, так само, ну, ким би ти зараз був? Бачиш? Так. За рахунок, наприклад, бороди, за рахунок купи м'язів, ви виглядаєте з таким суворим чоловіком. Ну, але при цьому ви такий досить людяний, такий відкликаєтеся, комунікабельний. Чи були якісь смішні ситуації пов'язані з тим, що вас сприймають трохи не таким, як ви є? Ой, багато таких ситуацій було. Крайня була дуже смішна ситуація. Я в себе в дворі, в мене дочка 4 роки, і вона гуляє в дворі, двір великий, і є багато дітей старших, там порядка там, 10 років, 12. І ну, от мені, як батьку, важливо, щоб моя дитина в 4 роки не чула матюків. І коли я там декілька разів зробив зауваження там, старшим хлопцям, що от, не матюкайтеся, бо так треба, бо я так сказав. От, вони на це звернули увагу, вони після цього там, зі мною почали вітатися. Кожен раз, коли я йду, вони там кажуть, тихо-тихо, це йде, не матюкаємося. Тобто це вже великий плюс їм. Але от сама смішна ситуація була, коли мене таксіст привіз з закупок, якось на вихідних я їздив в супермаркет. І таксіст став, а вони так збоку стояли, ці діти. І ну, не бачили, хто в машині сидить, не бачили, що машина там приїхала. І вони там, я розраховувався з таксістом за поїздку, і відкриваю дверки, і там такий трьохповерховий мат іде. І я відкриваю дверки, виходжу, і в цей момент якраз виходить таксіст, щоб подати мені, відкрити багажник, подати пакети. І вони так на мене повертаються, дивляться. Ми вибачаємося, ми більше так не будемо. А таксіст так дивиться, починає сміятися, каже, що ви з дітьми робите? Я кажу, я нічого не роблю. Це самі були. Так. Тобто це ну, така остання смішна ситуація цими вихідними якраз сталася. Як я вже згадав, гору м'язів, ви, наскільки я знаю, 130 кілограм важили на своєму піку. Так, 132. 132. Як відчувається 132 кілограми на собі? Тяжко. Дуже тяжко. Чому? Ну, я скажу так, що я тоді працював керівником ревізійного відділу, так, і в мої обов'язки входило робити ревізії, тобто перевіряти залишки, ходити, звіряти залишки облікові і фактичні. Тобто треба їздити багато, ходити багато. Так. От, то іноді, ну, там, щоб простояти півгодини на ногах, просто щось порахувати, для мене це було дуже важко. Тобто в мене ноги затікали, в мене боліли п'ятки, в мене, ну, мені треба було, півгодинки я постояв, мені треба було присісти, щоб я посидів. Хоча я тоді був дуже сильний, але непропорційно було нагнана вага. Тобто зараз вже через роки своїм досвідом я розумію, що можна набирати більш якісно, тобто менше, але більш якісно, ніж просто набирати для того, щоб вона була. Тому що все ж таки і в богатирях, і в пауерліфтингу, то і в будь-якому виді спорту дуже важливо мати максимально якісне співвідношення ваги загальної до м'язевої. Тоді останнє запитання. Які ви поради можете дати для тих хлопців, які, ну, чи дівчат, які хочуть зараз піти в спорт? Не зволікати. Тобто в будь-якому випадку не зволікати, йти, пробувати себе в різних видах спорту, в різних тренерів, дивитися, що тобі підходить, що не підходить. І саме головне читати відгуки про тренерів, дивитися, кого підготував тренер. Тому що є така, я трошки відійду від теми, є дуже важлива зараз пропаганда, я би так назвав, що тренер в тренажерному залі, так? Ну, по-перше, для того, щоб стати тренером, треба мати відповідну освіту. Це перше. Друге, не сертифікат, який тобі продав інший такий самий тренер, а іменно освіту. Перше. Друге, що тренер сам має показувати свої спортивні результати. Як правило, хороший тренер – це в минулому дуже хороший спортсмен. Як правило. Є винятки, не говорю за всіх. І третє, тренер завжди, якість тренера завжди залежить від результатів його підопічних. Якщо тренер дуже хороший, то, як правило, в нього і підопічні дуже гарно прогресують, ростуть в будь-якому виді спорту. Так? Тому треба розділяти, що таке тренер, а що таке інструктор тренажерного залу. Тому що інструктор – це той, хто тобі покаже, там, як жати лежачи, як там, користуватися тим тренажером, тим і все. А от тренер – це людина, яка заставляє тебе пахати іноді більше, ніж ти сам очікуєш і більше, ніж ти сам можеш. От тільки таким методом досягається результат. Якщо ти справді хочеш результату, то треба йти до хорошого тренера і бути готовим фізично і морально працювати за межею своїх фізичних можливостей і за межею своїх психологічних там, якихось параметрів, що тобі там сьогодні тяжко, завтра легко і тому подібне. Ми ж всі приходимо на тренування з різним настроєм, з різним там, налаштуванням, але тренер той самий, і тренер заставляє, і тренер вимагає. От коли ти зрозумієш, що це тренер справді твій, обов'язково йди, тренуйся, не гай часу, борись, і ти обов'язково досягнеш успіху. І тут йде мова не про те, що ти станеш чемпіоном світу за 10 років, а про те, що ти станеш сьогодні краще, ніж вчора. Тренер має мати освіту, по-перше, для того, щоб розбиратися в анатомії, там, в цьому харчуванні. Так, звичайно. А по-друге, має мати сам досвід для цього. Ну, я наведу простий приклад. На тренера треба вчитися там 5 років, так, умовно, в вищому навчальному закладі. На лікаря 7 років. Ну окей, зараз сертифікати тренера, там можна закінчити курси там, в спортзалі за 2 дні. Ну, перепрошую, давайте тоді лікарів будемо вчити за день чи за 3 дні. Підете ви до такого лікаря? Ну, при тому, що тренер має знати не сильно менше, ніж лікар, тому що там дуже багато моментів похожих. У мене за практику мою тренерську з десяток вже випадків було, коли людина втрачала свідомість, коли людині там ставало зле. Тобто тренер і до цього має бути готовий. І знати, як діяти в такій ситуації, що робити, що не робити. Можна це все вивчити за 2 дні? Сподіваюся, для наших глядачів це інтерв'ю було цікавим і корисним, що найголовніше. Тому я дякую за це інтерв'ю. Дуже дякую. Прошу. Клас.